Цього разу давайте дізнаємось про ймовірність та лінійні функції. Пан таро пройшов 1000 метрів за 20 хвилин, що і зображено на графіку праворуч. Давайте використаємо графік, щоб визначити, з якою швидкістю рухався пан Таро протягом перших 10 хвилин шляху. Спочатку розглянемо діапазон часу. Рух розпочинається в 0 хвилин, відрізок часу 10 хвилин. Позначимо на графіку точку, що відповідає 10 хвилинам. Потім накреслимо лінію на осі часу. Проводимо пряму від позначки 0 до позначки 10. Далі відстежимо, як змінилася відстань. Рух розпочато у позначці 0 м. За 10 хвилин часу відстань змінилася і, згідно з графіком, становить 600 метрів. Накреслимо лінію лише до точки позначення відстані, що змінилась. Проводимо пряму від позначки 0 до позначки 600. На сам кінець, щоб визначити швидкість руху, розділимо показник відстані на показник часу. Довжина проведених ліній означає залежність пройденої відстані та часу. Ділимо довжину відстані на час, отримане значення й буде показником швидкості, з якою рухався пан Таро, тож швидкість руху пана Таро становить 60 метрів за хвилину. Таким чином можна зробити висновок, щоб знайти швидкість необхідну відстань розділити на час. А зараз потренуємось. Натисніть паузу і спробуйте самостійно виконати завдання. Після того, як завершите, знову увімкніть звук і перевірте, чи правильно все розв'язали. Отже, давайте звіримо відповіді. Швидкість у першому випадку становить 0 поділити на 2 0 метрів за хвилину. Швидкість у другому випадку становить 400 розділити на 8, дорівнює 50 метрів за хвилину. Чи вийшло у вас правильно виконати обидва завдання? Наприкінці заняття повторимо пройдений матеріал. Слід перечитати теорію декілька разів. Розглянемо діапазон часу. Вісь абсцис. Накреслимо лінію на осі часу. Відстежимо, як змінилась відстань, використовуючи вісь ординат. Накреслимо лінію лише до точки позначення відстані, що змінилось. Ділимо показник відстані на показник часу, щоб отримати показник швидкості. Отже, щоб знайти швидкість, необхідно відстань розділити на час. На сьогодні наше заняття завершено.